Черговий випадок вандалізму вночі 28 травня зафільмували камери спостереження у підземному переході, що на перехресті проспектів Миру та Перемоги. На відео добре видно, як ним проходяться двоє молодих чоловіків, і один із них розтрощує вказівний знак «Вихід». Після того, як запис інциденту та фото фігурантів розійшлися по соцмережах і все місто намагалося впізнати та розшукати винуватців, у понеділок 31 травня вони самі приїхали до офісу муніципальної варти і зізналися у скоєному. Співробітники комунального підприємства провели з ними бесіду. І на того молодика, який, власне, пошкодив майно громади, склали протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, котра передбачає штраф у розмірі 1361 гривню та компенсацію вартості і встановлення знаку. Тепер свідчення чоловіка, а також обставини події будуть заслухані адмінкомісією міської ради.